космічна швидкісна компанія вітає вас на борту комфортабельного швидкісного поїзда Інтерсіті Плюс, що прямує за маршрутом Харків-Київ. Влаштовуйтесь якнайзручніше, наша подорож розпочинається. Шановні пасажири, з метою запобігання поширення на території України випадків гострої респіраторної хвороби COVID-19 просимо вас під час подорожі дотримуватись наступних рекомендацій. Під час усієї поїздки будьте одягненими, захисну маску або респіратор, по можливості зміняти його кожні 2-3 години. Просимо вас знаходитись на території буфету не більше 2 осіб, а також не скупчуватись у тамбурах. Без зайвої потреби не залишайте своє місце. У разі потреби ви зможете скористатися безконтактним термометром, що знаходиться у стюарда. Бережіть себе, будьте здорові. Необхідно натиснути на кнопку. Шановні пасажири, до ваших послуг у вагоні номер 3 працює буфет, де ви зможете придбати снеки, сендвічі, води та соки в асортименті на будь-який смак. Наголошую, у вагоні номер 3 працює буфет. Під час рейсу вас будуть обслуговувати офіціанти безпосередньо на місцях. Щоб не заражати оточуючим відпочивати, намагайтеся розмовляти по мобільному телефону максимально тихо. Рекомендуємо слухати музику та дивитися відео через наушники, а не використовувати будь-які електронні користувачі. Закликаємо вимикати чистоту та бережливо ставитися до внутрішнього обладнання вагону. Акуратно користуватися кнопками регулювання пасажирського крісла, підхідним столиком та підстаканником. Прохання не засмічувати сторонніми предметами типу туалет та звикнутого мийника. Під час поїздки у поїзді працює представник клінінгової компанії, який допоможе утилізувати зайві сміття. Нагадуємо, що курити не дозволяється протягом курсового рейсу. З метою вашої безпеки у вагонах встановлені детектори диму. Пам'ятайте, що дотримання таких правил допоможе зробити вашу подорож комфортною та безпечною. У разі виникнення питань просимо звертатися до стюарда. Дякую вам за увагу. Бажаємо приємної подорожі. Ladies and gentlemen, Ukrainian Railway High Speed Company welcomes you on board for a comfortable high-speed intercity train service from Kharkiv to Kyiv. Make yourself comfortable. Our trip is about to start. We ask that you please have your tickets and identity documents ready for inspection by stewards and keep them up to the end of the trip. Passengers are reminded that in case of traveling without a valid ticket, they bear administrative responsibility and will be disembarked on the grounds of provisions of the regulations on carriage of passengers, freight and mail by the railway transport. We urge you to ensure that all careful luggage is stored and is safely put on the trip in order to keep the passageway clear at all times. Passengers are reminded not to leave luggage or belongings unattended. To open the doors, please use the button on the door. Doors close automatically. All carriages are equipped with sanitary facilities. There is a dining car at your disposal offering you a range of food and beverages to order. And the three waiters will serve you on site. Please speak on cell phone setting to avoid bothering people around you. We suggest using headphones when listening to music or watching video, and refrain from using electronic devices which make sounds. We ask you that you please keep the carriage clean and preserve carriage interior. Use seat control button, tray tables, and cup holders carefully. We kindly ask you that you do not throw items in the toilet bowl and sink. Cleaning company staff is on duty during the trip and will dispose the garbage. Passengers are reminded that smoking is not permitted in this train at the stations. For your safety, carriages are equipped with smoke detectors. Implementation of these rules will make the trip safe and comfortable. Should you have any further questions, do not hesitate to contact our stewards. Thank you. Have a nice trip.
travel policy and public order trained. Paragraph 8.38 of the rules of carriage of passengers, luggage, cargo luggage and plane by rail in Ukraine specifies the passenger may be disembarked from the train in cases of being under the influence of alcohol, breaking travel policy and public order, interfering the privacy of other passengers. In order to prevent aforementioned and avoid misunderstandings, please follow the provisions of the rules. Thank you for your attention. Transportом, который для вас значит право за безопасность.
пасажири за 10 хвилин наш поїзд прибуде до проміжної станції Полтава. Безпанка, станція про пасажирів буде здійснювати через усібання. Поїзд мене зачерпно перекидала себе. Наголошую, посадка до висадка проводиться через всі вагони. Пасажирів, які сюди далі, просимо не виходити на перон. Тримаю зупинки поїзда 2 хвилини. Thank you.
40 ще. Весело. Через метою запобігання поширення на території України випадків гострого респіраторного хвороби COVID-19 просимо вас під час подорожі дотримуватись наступних рекомендацій. Під час усієї поїздки будьте одягненими в захисну маску або респіратор. По можливості змінити їх кожні 2-3 години. Просимо вас знаходитись на території буфету не більше 2 осіб, а також не скупчуватись у тамбурах. Без зайвої потреби не залишайте своє місце. В разі потреби ви зможете скористатись безконтактним термометром, що знаходиться у стороні. Бережіть себе і будьте здорові. Шановні пасажири, до ваших послуг у вагоні номер 3 працює буфет. Де ви зможете придбати снеки, сендвічі, воду та соки в асортименті на будь-який смак. Наголошую, у вагоні номер 3 працює буфет. Thank you.
Через кілька хвилин наш поїзд прибуде на кінцевий пункт призначення.
телефонічен дзвонів не залишайтесь, виграючи. Цього вам найкращого. Thank you.